Карта стану доріг у місті, звернення про допомогу Збройних сил України та ситуація навколо закладу, в якому оздоровлюватимуть дітей. На сесії Черкаської міської ради депутати вирішували, що робити з розбитими ділянками доріг та як підтримати наших військових, не порушуючи законодавчих процедур. Відкритим лишилось питання, чи зможе санаторій-переможець тендеру на оздоровлення малечі забезпечити відповідними умовами відпочинку. Чому? Дивіться далі. У Черкасах може з'явитися інтерактивна карта стану доріг. Таку пропозицію озвучив депутат Віталій Красюк. Реалізація проєкту допоможе водіям орієнтуватися на місцевості краще, щоб потім не стояти в чергах на СТО. У мапі зазначатиметься таке. Поточний стан дорожнього покриття, інформацію про дату проведення робіт, інформацію про організацію, яка проводила роботи, площу відремонтованого дорожнього покриття, інформацію про обмеження, перекриття або ускладнення руху, що пов'язане з проведенням дорожніх робіт, інформацію про об'єкти придорожнього сервісу, розташування паркінгів та аварійно-небезпечних ділянок. За задумом автора звернення, сервіс оновлюватиметься, посилаючись на дані дорожніх служб, гідрометцентру, дорожніх засобів контролю і навіть з GPS-трекерів техніки підрядника. Обранці підтримали звернення, а це означає, що у профільному департаменті мають розглянути документ та надати свої пропозиції на найближчій сесії. Звернулися до депутатів із проханням про матеріальне підсилення і тероборонівці. Тут були розмови щодо купівлі дронів або купівлі ще якихось речей. Так, це необхідно. Це спасає життя наших військовослужбовців, наших побратимів. Це дуже важливо. Але коли у вас дискусія передавати дрони особисто кожній людині, кожному військовослужбовцю, дивіться, ми не ліземо до вас з пропозиціями, як вам краще виділяти гроші або як краще це робити. Нам, військовим, довірте справу захищати і воювати. Є на сьогоднішній день, навіть в нашій військовій частині, цілий підрозділ аеророзвідки, якому там існують професіонали. Ми готові на сьогоднішній день прийняти будь-яку допомогу. Військові звернулися листом до влади міста. Документ також мають розглянути та обрати законний спосіб для виділення коштів на необхідне. Адже закуповувати обладнання та передавати його конкретним особам, а не на баланс військової частини, місто не може. Дискусійним виявилося питання про цьогорічного переможця на оздоровлення черкаських дітей. У тендері переміг санаторій на Закарпатті. Проте громадський діяч та капелан Володимир Пузько зауважує, заклад не зовсім відповідає вимогам. Нещодавно до мене звернулася низка батьків, які відпочивали минулого року в дитячих таборах, куди вони мали змогу поїхати завдяки нашим коштам безкоштовно. Із занепокоєнням, що цього року виграв табір, який не відповідає, на їхню думку, на мою думку і на думку багатьох людей, достойним умовам, в які би мали би відправлятися наші діти. І досліджуючи це питання, виявилося, що умови тендеру були понижені для того, щоб пройшов саме цей табір. На це депутати відповіли, що за умовами тендерної процедури перемагає той кандидат, який відповідає критеріям відбору та пропонує мінімальну ціну. Санаторій, що виграв цього року, технічно підходить під вимоги та бюджет. Розбурхування цієї теми на руку конкурентам, вважає депутат Сергій Кудактін. А я вважаю, що вас зараз використовують для того, щоб підняти суспільний резонанс, для того, щоб все ж таки відбити того учасника, який давав найбільшу ціну. Ви подумайте про це ще раз, тому що ви вийшли сюди, ми надавали слово військовому капелану, і у нас у всіх є повага до цієї інституції, але виступаєте ви як громадський активіст. Від деяких обранців все ж прозвучала пропозиція особисто пересвідчитися, чи збігається очікування з реальністю. Але невідомо, за який кошт можуть відправити комісію на цю перевірку. Депутати вирішили заспокоїти спільноту, пояснивши, що ніхто на дітях економити не збирався. Це не ми економимо, є тендерна процедура, яка проходить. Далі, то що ви кажете, ці кошти, які зостануться, ще більше ми можемо провести тендер. І ми не будемо забирати цей бюджет і використовувати на інші потреби. Це буде випасть на дітей. Також обранці підкреслили, що згідно із законодавством вони не мають права вмішуватися у тендерний процес, а отже і візит профільної комісії до закладу не вплине на результат тендерних перегонів. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».